Таке відео вам не покаже ні один блогер? Ну скажіть мені! Зразу проснулись. Як ви перелізли, тут навалили і залізли назад? Хто мені об'ясне? Всі спали. А? Оце так новина. Таке по новинам не покажуть. Ні один блогер таке не зніме, да? Ну то до грошей. То до грошей, малюки. Але в мене питання. Ви ж не можете перелізти. Я вам підняв висоту. Як ви це зробили? І не один. Раз, два, три. Ще раз показувати не буду. А ну, показуй, як ти перелазиш. Давай. Зможеш? Ну не мож. Все, я поняв. Це, навірно, бос. Да? А ну, ти бос? Зараз будемо ще одну висоту піднімати. Ух ти, дівка! Ух ти, яка дівка! Нічого собі! Ох ти, ну ти була не одна, або ти три рази робиш свої діла.